У Москві підірвали авто заступника начальника Центру супутникового зв'язку Збройних сил Російської Федерації. Вибух стався на півночі Москви. Йдеться про автівку Toyota Land Cruiser, яка належить заступнику начальника радіоцентру військової частини супутникового зв'язку Андрію Торхашову. Повідомляється, що вибух стався, коли у припарковане авто сідали чоловік і жінка. За попередніми даними, у чоловіка відірвало ступні. Дружина серйозно не постраждала. Вона у свідомості у лікарні. У жінки рвані рани обличчя. Двір у Москві, де вибухнув ленд-крузер, зараз оточений. Сапери і собаками оглядають усі автомобілі місцевих мешканців на наявність вибухових пристроїв. Саморобний вибуховий пристрій було прикріплено до Land Cruiser під педалями водія, повідомляє джерело проросійського телеграм-каналу ШОТ. Вибух стався, коли офіцер Збройних сил РФ завів двигун. Потужності закладеної вибухівки вистачило, щоб відірвати водієві ступні, але чоловік вижив. Нині він у важкому стані у реанімації.